Зараз з нами на зв'язку Олександр Самарський, це експерт Центру дослідження Росії, дипломат, і якраз з ним говоримо про перейменування Росії на Московію. Доброго ранку, пане Олександре. Це потрібно робити чи ні? Доброго ранку. Безумовно, потрібно. Більше того, це потрібно було давно зробити. В принципі, я слабо розумію, чесно кажучи, для чого взагалі збирати було підписи, чому громадськість наша постійно повинна давати владі якогось копняка, рухаючи її вперед. Це давно назріле питання. Більше того, відповідна постанова про перейменування навіть розглядалася у Верховній Раді, була подана, якщо всі пам'ятають, чи хто не пам'ятає, в 2014 році. На жаль, тоді це вирішення цього питання було зупинене або відхилена постанова юристами Верховної Ради. Не знаю, з яких міркувань, можливо, з міркувань підігрування Москві, як це в той час в контексті мінських домовленостей весь час і відбувалося. А як це зробити? Що як? Перейменувати, наприклад, на Московію це зробити. А які тут проблеми? Верховна Рада приймає постанову, що наша назва в Україні, в українській документації, назва такої-то країни буде читатися ось так і так. Розумієте? І це абсолютно відповідає тому стану, який є в міжнародних відносинах. Німеччина. У нас Німеччина, а німець називає свою країну Deutschland. Ми говоримо, і молдавани говорять Молдова, а Росія каже Молдавія. Це не має значення, як яка країна себе називає. Росія може називати, чи так звана Росія може називати хоч третім Римом, хоч чимось, хоч як хоче. Для нас це Московія. По-перше, перше, як я вже сказав, назва, як Україна називає для свого користування іншу країну, це її справа. Друге, назва Московія, московитів, це відповідає українській традиції. Ця традиція саме такої назви зафіксована тими самими різними російськими подорожніми, які з північної столиці Російської імперії прямували через територію України до Криму і назад. Туди сюди швендяли. Там зафіксовано, що селяни називали їх московитами, країну Московії і так далі, і так далі. Немає тут великої проблеми. Третє, саме головне. В чому, так би мовити, основна квінтесенція цієї проблеми? Термін «Росія», і про це зараз говорять, точніше Російська імперія, був запроваджений в 1721 році Петром І. До цього, більше того, довгий час після цього, країна реально називалась Московія. На політичній карті світу аж десь до середини 18 століття ви не знайдете Російської імперії. Ви будете бачити Московію або Тартарію. Ось так країна називалася, та, яка зараз називається Російська Федерація, так вона називалася в той час у світі. І перейменування Росії в Росію, в Російську імперію, пов'язано виключно з бажанням керівництва Росії, царату, приписати собі історію Русі, як зараз прийнято називати Київської Русі, знайти своє коріння. І ми бачимо, що ці спроби, вони продовжуються в імперській Росії і досі. Всі оці публікації, виступи Путіна, як спроба показати. Ми, ось тут Москва, центр Всесвіту, центр Русі, ось тому тут пам'ятник князю Володимиру і так далі, і так далі. Це елементи інформаційної війни, гібридної війни, яка дуже сильно шкодила і шкодить Україні. Ось десь так.
Олександре, я думаю, ви зі мною погодитеся, але у Росії взагалі у них своєї історії немає. У них прапор, це ж так само, Петр Перший поїхав до Європи, побачив прапор Нідерландів, такий зрозумів, о, мені подобається, давайте трішечки поміняємо місцями. Тому вони всюди дещо можуть, намагаються вкрасти. Там їхні матрьошки, це знову ж там японська якась іграшка, гімн, це мелодія, перероблена пісня УПА. Я б не сказав би, що в них немає історії. У них є історія. Але вся ця історія сфальсифікована повністю і абсолютно. Просто іноді диво дається, як ті чи інші речі, до яких, ну, я, наприклад, як представник попереднього покоління був звик, що в школі виявляється все це побрехеньки. Там 28 панфіловців. Та нема, та не було. Курська битва. Та це не найбільша танкова битва війни. Найбільша танкова битва війни була в 41-му році в Дубно, де 600 німецьких танків розбили вщерть 3500 радянських танків. І так далі, і так далі. Зоя Кутмедов'янська, та не героїня вона, терорист. Хто там ще в Краснодоні, молода гвардія, та нічого такого не було, або якщо й було, то зовсім не так, і так далі, і так далі, і так далі. На цим, ну, дуже кричущий приклад для того, щоб глядачі зрозуміли, от по російських джерелах ви знайдете викладені вже сучасною російською мовою літописи, де, наприклад, буде написано на смерть князя Олександра Невського, що з його смертю зайшло сонце землі руської. А якщо копнетеся в джерела, в перші джерела, то ви побачите, що там немає там землі руської, там є земля Суздальська. Ось так весь час міфи творилися. Ну, для показання розуміння наслідків впливу цих міфів, кажуть, я не був сам свідком, що був такий випадок. Після Чорнобиля Київ відвідав Горбачов разом зі своєю дружиною Раїсою, обоє вже покійні. Поки Горбачов займався справами, пов'язаними, власне, з аварією, для Раїси Горбачової влаштували огляд різних пам'ятників історичних в Києві. От, розглянувши Софію, ще щось, вона, за деякими переказами, кинула таку здивовану фразу. «Інтересно, а коли це українці успіли все це захватити?» Тобто, ми вже завдяки такому вивченню і поданню імперської, російської, а потім радянської історії, ми вже невідомо, хто на своїй землі. І нас можна кожен посунути. Що зараз так звана Росія на чолі з Путіним і пробує зробити? Це дуже важливе питання. Відповідь на те, хто ми, звідки ми, яка наша історія, не дати переписати, споплюжити нашу історію і повернути на свій бік, як це робить Росія, бо за це все, за такі виверти і грання з історією, ми платимо дуже велику ціну. Ціну, яка в тисячі людських життів. Всі оці народи Донбасу і так далі, одна з причин – це незнання історії, нерозуміння саме того, хто ти, де ти, звідки і чому. Ну, там не забуваємо, що там і під час Голодомору було дуже багато людей вбито, і було дуже багато якраз переселено в якийсь час саме росіян, які, ну, з території Росії, людей, щоб таким чином так само українці забули свою історію і таким чином викорінити. І потім ми чуємо, знову ж таки, на Донбасі, там, 13-14 рік, ми чуємо, що ми склонна руський народ. Ці фрази, це ж теж все насаджувалося так само? Абсолютно. Тут багато є про що говорити, ісконний русський. Що таке русський? Розумієте? Русський, російський, да, не плутаю. Дуже цікаво, що в українській мові немає перекладу адекватного звучання слова русський. Немає. Російський. Немає такого. Руський – це той, хто належить Росії. Русі. І Росія – так звана Росія, до цього немає ніякого відношення. Що таке сама назва національності русський? Ти чий холоп будеш? Русський. Росії. Є японець, є китаєць, є фін, є українець. Ніхто не відповідає на питання, чий ти. Розумієте? Русський.
Росія – це так звана Росія і російський так званий народ, достатньо молода нація, яка ще тільки формується. Про це пишуть російські дослідники. Ми глянемо на карту Російської Федерації, і ми не знайдемо там, власне, російської республіки однієї з багатьох. Ще немає, ще не утворилося. От допомогти утворитися там російській окремій республіці, це одне з завдань України, без виконання досягнення якого ми не будемо мати миру на своїх кордонах з Росією, власне кажучи, ніколи. В цьому контексті, між іншим, хотів би висловити своє здивування деякими заявами нашого міністра освіти. Десь тижнів зотри, мабуть, назад, почув я його інтерв'ю, де його питали, чому історія виключена з переліку обов'язкових екзаменів ЗНО. Відповідь була шикарна. Та історія – це те, що має знати кожен, і кожен може вивчити. Для чого нам, люди добрі, та без історії не формується світогляд. І одне з завдання Міністерства науки і освіти – це саме сформувати оцей мейнстрім історичний, для розуміння того, хто ми є, звідки є і як ми є. На жаль, ми, інформаційна політика в українській державі, змушую констатувати, відсутня, попри на те, що в нас є і Міністерство культури і освіти, і навіть спеціальне міністерство, вибачте, науки і освіти, навіть спеціальне міністерство культури і інформаційної політики. Але інформаційної політики якось у випадку з перейменуванням, що потрібно, щоб громадськість зробила петицію, після цього якісь експерти будуть що вивчати. Що тут вивчати? Все це відповідає стану міжнародної практики. Ой, пане Олександре, до нашого Міністерства освіти, я перепрошую, вже просто час закінчується, там не те, що питань, там стос таких і дуже серйозних, і дуже великих питань, і до міністра в тому числі, але це вже інша розмова. Те, що абсолютно, і те, що наслідок того, що довгий час в українців намагалися забрати історію, і довгий час, і багато хто працював на те, щоб українці не знали свою історію, і це призвело зараз до великої війни. Я думаю, що ви зі мною абсолютно погодитесь. Абсолютно, і ще раз додам, що, на жаль, деякі міністерства ще досі наче не зрозуміли, що ми в стані війни. Угу. Працюють за старими схемами. На жаль. Дякую вам за те, що доєдналися до нас. Олександр Самарський, експерт Центру дослідження Росії, дипломат, говорили про перейменування Росії на Московію. Дякуємо.